Це дитячий центр кардіології Охматдиту. Щороку тут оперують більше 2000 малят. А це гостям показують відео з операції на серці. Лікарі кажуть, інструментарій не міняли з 2006 року, але торік зробили 1800 операцій, тоді як в Європі проводять в середньому 900. Останнім етапом зі збору коштів стануть великі французькі вечорниці, що їх за два тижні влаштує Олег Скрипка в готелі «Інтерконтиненталь Київ». Протягом останніх років ми підтримали чимало локальних і глобальних соціальних ініціатив і програм. Це дозволяє нам бути частиною суспільства і робити свій внесок у допомогу іншим. І ми будемо раді вітати всіх на заході, що маємо честь проводити разом з Олегом Скрипкою в нашому готелі. Я сподіваюся, що цей захід буде якісний, приємний, що ми зробимо гарну мистецьку справу і що ми зберемо ці кошти. На французьких вечорницях Скрипка обіцяє все у стилі Монмартру. Картини, модний показ і, власне, виступи музиканта із його франкомовною програмою. З продажу квитків на захід в «Інтерконтиненталь Київ» планують назбирати щонайменше 300 000 гривень для порятунку дітей.